Яке воно? Життя без лайків. Засновники всесвітньо відомої соціальної мережі Instagram оголосили, що тестують оновлення додатку. У ньому не можна буде побачити, скільки лайків поставили користувачі соцмережі під фото чи відео. Власники компанії зазначають, таким чином хочуть, щоб інстаграмні друзі сфокусувалися на фотографіях, дописах та відео, якими діляться користувачі, а не на тому, хто скільки лайків отримує. Автор і ведучий програми «Музичний експерт» на телеканалі «ІнТБ» Валентин Котик розповідає, в інстаграмі має понад 20 тисяч читачів. На ймовірність скасування вподобайок реагує позитивно. Я відношусь до цього позитивно, тому що, по-перше, лайки можна накрутити. Типу, є програми, які накручують лайки навіть живими людьми, тому ти ніяк не можеш цього перевірити. По-друге, люди будуть більше дивитися над контентом, а не над тим, як заробити собі більше лайків. Тобто, це нормальні речі. Хай люди думають про те, як зняти класний контент, який би дивилися люди. Якщо це зі сторони рекламодавців, є статистика, яку можна переглянути в інстаграмі, тобто не обов'язково це дивитися по лайках. Є статистика сторінки, яка показує взаємодію, скільки людей заходить, тобто все це є. Якщо рекламодавцю ця інформація потрібна, її можуть показати блогери. Таке ноу-хау запровадили вже у 6 країнах, зокрема в Австралії, Новій Зеландії, Ірландії, Італії, Японії та Бразилії. Та це ще не все. Соціальна мережа Facebook теж тестує функцію сприховування лайків у стрічці. Пояснюють, роблять це для того, аби запобігти психічним хворобам користувачів. Психологиня Марина Ораб зазначає, така інновація має як позитивний, так і негативний вплив на особистість. Особливо ми говоримо про підлітків, юнаків, дуже сильно залежать від оцих уподобань, уподобайок, які їм ставлять інші користувачі інтернету. І оскільки, як я вже казала, ці уподобання не можуть бути об'єктивними, і вони, крім того, вони оцінюють тільки зовнішність, оскільки вони оцінюють фотографію зовнішню, причому ця фотографія може бути геть не відповідати реальності, то змінюються критерії оцінювання себе, стає менш людина залежною від думки оточуючих і тоді починає задумуватися насправді, чим я цінний, в чому моя унікальність, в чому мої переваги і недоліки. На думку громадської активістки та ведучої Нати Бенч, лайки допомагають проаналізувати, чи є цікавими ті чи інші дописи для користувачів. Водночас ідею скасування вподобайок все ж підтримує. Враховуючи те, що підростає майбутнє покоління і якийсь такий вплив оцінок в плані того, як до тебе відносяться люди, друзі, подруги, недруги, все ж таки може, напевно, більш негативну картину зробити в майбутньому, ніж позитивну. Тому, розуміючи якусь таку філософію, екологію суспільства, напевно, це хороший варіант. Знаю точно, що багато блогерів, лідерів думок говорили про те, що дуже багато на них підписані, читають їхні пости, зберігають, не коментують і не ставлять лайки. От є якась така людська натура, яка все ж таки тут теж відіграє роль. До слова, якщо тестування буде вдалим, засновники соцмереж планують поступово у всіх країнах перейти на функцію прихованих лайків.